мова. Послушаємо. Мені набридло чекати, пане. Мені набридло чекати. Ще трошечки. Чи не могли б ви прийти пізніше? Що знов трапилося? Невже репетиції ще не почалися? Звісно, почалися. Моцарт тут, Моцарт там, Моцарт тут, Моцарт там, Моцарт там, Моцарт там, Моцарт там, Моцарт тут, Моцарт там, Моцарт тут, Моцарт там, Моцарт там нема. Моцарт тут, але є проблема. Геть з дороги. О, Боже. Сеньорі, не дивіться туди. Пане Штирі, я слухаю. Хто з них Моцарт? Констанція, ти обіцяли, що поцілуєш мене. Пане Моцарт, ми вже готові. І ми чекаємо тільки на вас. Чудово, пані кавалєрі, тепер ви чекаєте на мене. Маєстро. Тиша, почнімо роботу. Ано, представся. Я вважаю один такт зайвим. Моцарт, пан Розенберг, я тут, щоб оцінити вашу роботу. Настільки я знаю, він дуже занепокоєний результатом. О, дякую. Проте, пане, як ви можете цінити мою роботу, не почувши жодної ноти? Ой-ой, ноти. Забагато. З горла. Лізе, ваша партитура надскладна, неможлива і непридатна. Непридатна! Забагато можна. Еге, саме про це й мова. Проте, пане, що є ці дурниці, як не ваше дурне упередження? Це образа, пане, і такого від вас я не терпітиму. Сальєрі, ходімо. Я вам це поясню. Сальєрі, ви йдете? О, Боже! Браво, мій друже, браво. Ви гострі на язик. Надіюсь, ваша музика настільки ж висока, як і ваше нахабство. Стривайте, Сальєрі. Зачекайте. Ви ж музикант. Мені вона не потрібна. Відступити вже не можу, ніби я трачу розум. Вони сходяться в тобі,
в одному місці сходяться тобі. Йори, серце немов у такому пеклі, що з тобою назавжди. В одному місці сходяться тобі. Йори, серце немов у такому пеклі, що з тобою назавжди. Коли радість і біль в одному місці сходяться тобі. І тремтить голос без сліз від такої муки, що з тобою назавжди. Ну що, майстер, забагато нот? Моцарт, послухайтесь моєї поради. Залишайтесь на своєму місці, і між нами буде все гаразд. Констанція, моншер! Так, мономур! Тепер то ти... Ах, ви ж негідники! Коханці! От і спіймала я вас на гарячу! Сесілія, мама! Пані! Органу! Ви дали мені слово! Це не те, про що ви подумали. Ви наша згуба! Так, згуба! Вас бачили разом з тим дівчиськом, і тепер весь світ буде тицяти на нас пальцем. Боже мій, стільки зусилися заради того, щоб побачити мою маленьку Констанцію з Мещещі. Мала Богові небесна, може твій татусь цього не бачиш? Мама, ну як ти можеш? Геть світ! Не буду! Втекти? Так. Та що тут взагалі відбувається? Ви виправили все те зло, яке вчинили нашій сім'ї. Добре, цікаво. Як же я зможу це зробити? Лише законно одружившись. Одружившись? Так. Мій батько буде проти. Ох, негідник, він знову прикривається своїм батьком. Ви поберетесь на станції і проживете разом 3 роки. А в разі недотримання контракту, виплатити 300 флоренів пані Сесилії Вебер, тобто мені, окей? Я бачу, цього разу ви дуже добре підготувалися. Не опирайтеся, Моцарт, підписуйте. На замовлення його величності пан Моцарт розпочав репетиції викрадення сирані. Безсумнівно, що ця велика робота буде сприйнята віденською публікою. Оце так, тату, наш Вольфганг стане знаменитим! Тату, а чому ти не радієш? Твій брат. Він просить дозволу на шлюб з Констанцією Вебер, сестрою Олеся. Він знову зв'язався з цією триклятою родиною. Але допоки я живий, я ніколи не дам згоду на цей шлюб. Тату, але я тебе не розумію. Я впевнена, що Констанція чесна дівчина. До того ж, Вольфганг любить її. Чому ти стаєш на заваді їх щастю? Ніколи. Я повірити не можу, Констанція! Що ви причасні до цієї авантюри? Ви мені не вірите? Я вже нікому не вірю. Вольфгангу, ви впізнаєте все? Сьогодні вранці я вкрала його у своєї матері. І знаєте, що я з ним зроблю? Пані Констанція Вебер, ось я тут перед вами, готовий до ваших послуг. Чи згодилися ви одружитися? Переконів з такого взагалі сміятись будуть коні, не те, що королі, та не зважати радше.
танцю подібним пісенькам. Маленькі люди завжди робили заздрі нам. Лібрети опери для вас. Але зараз, очевидно, недоречний момент. Я зайду завтра. Стривайте до порту, лишіться. Великий Моцарт повертається до своєї музики. Прошу, вийдіть, будь ласка, вечерю вже подано. Будь ласка, вийдіть. Отже, до порту, проходьте. Я перепрошую, і я слухаю вас. Так, так. Я пропоную вам лібрету до опери за мотивами комедії Карло Гольдоні. Оп! То так до вподоби мешканцям Відня. Вам, як і мені, відомі обмеження. У мене є дещо краще. Це одруження Фігаро. Одруження Фігаро? П'єса Бомарше? Але ж її заборонили для показу у Відні. А ви лише спробуйте, допомогти. Щоб рішення цензури було змінене? Ні, цього ніколи не станеться. Ця книга викликала справжній скандал, і чутки про її революцію вже ширяться Європою. Тоді або Фігаро, або нічого. Ну, тоді це без мене. Розумієте, слуга, який насміхається над графом, Венеція, ось ваша публіка Моцарта, а тут не варто цього робити. Почекайте, Дапонте. Те, що я пропоную, це не революційні ідеї. Бунт Фігаро! Це бунт вільної людини. І він сколихнув мене до глибини душі. Дапонте, ваш талант і моя музика, і разом ми переможемо. Погоджуйтесь, Дапонте, не вагайтесь, я вас прошу. Так і знав! Як я міг таке дозволити? Прийшла прем'єра, викрадення Сераля, і весь світ
чекає нового твору Моцарта, як подірок. А Сальєрі, цей ідіот, каже мені, ви побачите, Розенберг, ця його незрозумілість у музиці стане не до вподоби богемі, і все стане на свої місця. То дурий! А якщо ця його неясність усіх причарує, адже заздалегідь невідомо. Якщо задуматись, то скільки чудових і прекрасних моментів можна знайти. Наприклад, вертюра. Вступ. Він божественний. Послухайте самі. Скажіть, ну, що? Розенберг. Музика Моцарта. Так вам то вподобало? Ні. І що ви? Я лютую, я страшенно лютий. Лютий? Еге. Страшенно. Саме про це й мова. Скоро прем'єра Фігаро. І Моцарт має, і повинен провалитися. А ви мені в цьому зовсім не допомагаєте. Моцарт вже програв. Фігаро – це образа для знаті. Йому цього ніколи не пробачать. Скандал не уникнути. У трупі поповзуть чутки, у товаристві запанує розбрат. І опісля цього прислухаються до мене. І все ж є музика. Неймовірна. Тепер ми тільки в гармонії.
Моцарта. Так не піде. Дон Жуан у пеклі, але так не можна. Треба закінчувати на позитивній ноті. Ми повинні рахуватися з публікою. З публікою. З якою публікою? Та, що сьогодні прославляє, а завтра забуває? Моцарту, Фігаро заборонили. Нам треба написати щось інше, щоб згладити згубний ефект від цього твору. Я не розумію, в чому справа? Мій батько хворий. І в мене дуже погане перечуття. 3 місяці до репетиції, а в нас немає готових актів. Що ж ми будемо робити? Я поїду до Зальцбургу і допоможу своїй сестрі піклуватися про нього. Надто пізно. Минулого не повернути. Як ви можете таке говорити? Я зобов'язаний йому усім! Навряд чи своєю геніальністю. Геніальність, Дапонте, це прояв його любові до своєї дитини. Це він навчив мене любити музику, яка встала врешті-решт усім моїм життям. Питайте нічого. Людина, яка мене прислала, вважає вас найталановитішим композитором. Але що їй треба від мене? Аби ви написали заупокійну месу.
Реквієм? Але для кого? Це вас не стосується. Ось 100 дукатів. Решту отримайте після закінчення. Працюйте як найстаранніше, ця людина знавець. Ірвано, 100 дукатів. 100 дукатів, люби, ми врятовані. Ні, Констанція. Ця людина прийшла, аби проголосити початок мого кінця. Ольгану! Ольгану! Люби, ти застудишся. Я чую її. Я чую її. Ось вона вже лине. Лакрімоза, мої сльози. Перший такт. Ступ. Чиста сі. І до. Записуй, Констанція. Другий такт. Початок третьої теми легато. Ступ хору. Півтон. Затим повний тон. Чиста сі. До. Скрипка альт. Незбагненно. Моя музика переважає мене. Я бачу небеса. Світлість. Я дізнався про хворобу вашого чоловіка і вирішив запропонувати вам свою допомогу. Ні, ні, нам від вас нічого не потрібно. Після всього того горя, яке ви заподіяли нам. А, Сальєрі, друже, це ви? Як ваші справи? Люби, Люби, повертайся до ліжка. Ідіть геть, ви зараз тут недоречні. Сальєрі, Сальєрі, ви знаєте? Я не встигну завершити свій реквієм. Ні, Моцарте, я намарно змагався. Ви одужаєте і все закінчите. Ні, мій друг. Моя смерть, вона вже поруч. Ірвано, не кажи такого. Ти накличеш біду. Я за лікарем. Ні, Констанція, в лікарі вже немає необхідності. Поклич Зізмайера, нехай завершить мій реквієм. Іди, там мої ноти, іди! Іди! Ми будем знову
де інші не змогли, обов'язково до зустрічі. Справжньої мети, що дарує твоє життя.